Другий день без маршруток. У Черкасах перевізники так і не випустили автобуси в рейси. Їхню вимогу підвищити тариф у мерії називають шантажем. І йти на поступки не збираються. Про тих, хто став заручником у війні чиновників і підприємців, розкаже Станіслав Кухарчук. Ранковий час пік без маршруток черкаси пережили доволі спокійно. Комунальний електротранс вивів на вулиці міста весь свій рухомий склад. Це майже 60 тролейбусів, щоправда, встигали вони не скрізь. Тим часом бунтом перевізників вигідно вирішили скористатися підприємливі таксисти. Ще звідучора, передбачаючи ажіотаж, городянам почали розсилати ось такі смс. Утім, містяни віддали перевагу звичному транспорту. Ще 7-ї ранку на зупинках справжній хаос. Атмосфера розрядилась ближче до 9-ї. Тролейбуси курсували ще 15 хвилин, аби розвести всіх охочих. Проте два мікрорайони Черкас опинилися в ізоляції. Тролейбусного сполучення там немає. У мерії зараз активно працюють, щоб його забезпечити. Запевняють, намагалися домовитися із перевізниками, але марно. Головна їхня вимога – підвищення вартості проїзду до 5 гривень. Місто не проти, але за умови, що послуги надаватимуть за новим договором. Для цього підприємцям ще необхідно пройти конкурсну процедуру. Процедура проведення конкурсу – це щонайменше півтора місяця. Від моменту прийняття рішення до оголошення в газеті, до заключення договору. Війна перевізників і мерії триває майже рік. У лютому підприємці страйкували, аби домогтися підвищення тарифу. Та безрезультатно. Цього разу жодного страйку, каже адвокат перевізників. Власники маршруток заборонили виводити транспорт, бо не мають для цього законних підстав. Із 40 маршрутів лише 4 підписали чинні договори з містом на перевезення. На сьогодні немає і ніяких гарантій, що такі підстави з'являться, ніякого тенденції до цього не існує. Про це, про щось домовлятися, щось робити, навіть домовлятися можна тільки в межах закону. Сьогодні по обіді міські чиновники усе ж спробували сісти за стіл переговорів. Та власники маршруток домовлятися не прийшли. У мерії заявили про корпоративну змову і шантаж з боку підприємців. Тепер місто ініціює розірвання 4 чинних угод з перевізниками і погрожує санкціями іншим. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.